we live on this planet, and if we don't do anything about our lives, about our environment where we live, we can't be here in the future. Yeah, what about our kids or about next generation? У 2021 році наше місто почало створювати план дії «Зелене місто» за участі різноманітних стейкхолдерів, серед яких це представники бізнесу, це профільні департаменти, управління, комунальні підприємства, а також профільні громадські організації, навчальні інституції. Насправді план дій «Зелене місто» – це він об'єднує всіх мешканців навколо себе, тому що мешканці розуміють, що і бізнес має бути відповідальний. Для громадськості це можливість отримати якісні послуги, пересуватися екологічним транспортом, пересуватися велосипедами на велодоріжках, сортувати відход, бачити, як своїми діями ми впливаємо на якість навколишнього середовища. План дій «Зелене місто» дає можливість містянам жити у більш такому дружньому, екодружньому місті і мати можливість будувати тут своє майбутнє, а не шукати це майбутнє десь подалі. Дуже важливо сьогодні не боятися брати якісь високі амбіційні плани і не боятися працювати зі своїми мешканцями.